Доброго вечора. В ефірі телеканалу Чернівецький промінь радіо Буковинська хвиля 100 FM, програма «Без емоцій», я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Бути невблаганим у досягненні твердої мети, гнучким у виборі шляхів, закликав німецький філософ Мартін Гайдегер. А що важливіше для політика – мета чи ціна її досягнення? Розмовляємо сьогодні з лідером політичної партії «Громадянська позиція» Анатолієм Гриценком. Вітаю вас. Мої вітання. Поміж усіх українських політиків ви перший в рейтингу народної довіри. Але от ваші рейтинги, склалось так історично, періодично обвалюються під час виборчих кампаній. І зрозуміло, що не остання роль у цьому відіграють засоби масової інформації, вливання чорного піару. От ви ніколи не задумувалися, навіщо бути чесним політиком або вдавати із себе чесного політика, якщо завдяки чорному піару засоби масової інформації можуть відносно легко знищити до вас довіру? Так, наприклад, це було найбільш наочно помітно з Олегом Ляшком у 2014 році. Ну, по-перше, бути, вдавати, да? Принцип по життю, який я поділяю, бути і не казатися, да? Тобто, я перед вами, я справжній. Якщо я говорю, то це я говорю, якщо ви читаєте мої дописи в мережах, то це мої дописи, там немає ніяких прокладок, ніяких прес-служб, і я вважаю, що до людей треба ставитись з повагою і показувати таким, який ти є. Чи потрібна моральність, правдивість, розум, якщо хочете, в нашій політиці? Ну, дотепер це не було затребувано, на превеликий жаль. І дуже часто, і це, до речі, проблема не тільки в Україні, ми бачимо, і Франції ми бачимо, європейські держави, бачимо Америку, Італію, де комедіанти перемагають. Тобто шоу, телевізор, і от, на жаль, нагору піднімають, в моєму розумінні, не самих кращих, не справді лідерів. А ситуація в країні вимагає саме твердого, морального і відповідального лідерства. Я в цьому переконаний. Якщо говорити про шоу телевізійне, ви так само, як і багато інших позиційних політиків, зокрема Юлія Тимошенко, Михайло Саакашвілі, заявляєте про те, що вас не допускають на центральні олігархічні, яких ви їх називаєте, телеканали. Але ви постійно з'являєтеся в ефірах так званих периферійних інформаційних телеканалів, зокрема в одному з ефірів ви самі називали їх News One, 112 канал, які, на ваші, за вашими словами, завжди вас запрошують без грошей. Але от ці телеканали так само мають репутацію проросійських. І от у мене дуже часто складається враження, що опозиційність у нас дещо штучно в Україні зараз пов'язується з проросійським дискурсом і проросійськими спікерами. От у вас немає цього відчуття, що вас заганяють у клітку із тиграми? Ну, давайте справді зафіксуємо, що рівень доступу до каналів зараз, прикро визнавати, гірший, ніж був під час бандитського режиму Януковича. Я тоді міг виходити, критикувати самого Януковича, Сашу Стоматолова, старшого сина, який виривав зуби всьому бізнесу. Тим не менше, я мав доступ на всі канали. З жовтня 2014 року, я знаю, це достеменно і в очі це казав, рішенням Порошенка, впливом його на олігархат, канали обмежено. Залишилися справді News One, інколи 112 або ZIK, але їх при всій повазі можливості неспівставні. Чому я туди хожу? Ну, якщо не ходити нікуди, то люди не знатимуть взагалі нашу точку зору, нашу суть пропозиції. Я ніколи, і це торкається не тільки останніх років, взагалі за все своє життя жодної копійки на центральних каналах ніде не платив. Запрошували, значить запрошували. От. І плюс, чому я хожу? Я хожу тільки в прямі ефіри. Перестав давати інтерв'ю, коли під'їздили там додому, на вулицях ловили і так далі, бо там, на жаль, потім обріжуть так, що або поставлять такий відеоряд, що ти вже себе не пізнаєш. Тому тільки прямий ефір, і коли немає обмеження, говорити те, що я вважаю правильним. Такі умови на цих каналах є. Ви щонайменше двічі в різноманітних ефірах заявляли про те, що за результатами вашої роботи в Міністерстві оборони не було жодних кримінальних справ порушено. А як же зливи з боку Генеральної прокуратури України за 2 тижні до парламентських виборів у жовтні 2014 року? Хіба це не була кримінальна справа? Жодним чином. Це якраз була фактично остання зустріч, коли я прийшов до Порошенка і сказав, для чого використовують цього горе-прокурора Матіаса, який виходить на прес-конференції і поливає брудом абсолютно брехню. Кажу, він же знає, і ви, пане президенте, знаєте, що це неправда. Ховає очі, я кажу, зніміть Матіаса. Ні, я знімати його не буду. Кажу, добре, хай Матіас вийде завтра і скаже, що це брехня.
Ні, він такого робити не буде, але він більше мочити не буде. Говорю, то все, уже ж пішло по всім каналам, включаючи п'ятий. Так от, з того часу, після тих звинувачень, до сьогоднішнього моменту, от 17 рік листопад, жодного разу, жодного кримінального провадження, жодного разу не викликали на допит і немає абсолютно підстав. Але Матіос продовжував вас, як ви кажете, мочити. А знаєте чому? А тому, що я пішов ініціативно в січні минулого року, 16-го, в прокуратуру. І протягом 7 годин дав покази. Як на мене, абсолютно повністю легко їх перевірити і тут же передати в суд про факти злочинних дій і злочинної бездіяльності 11 найвищих посадових осіб, включаючи Порошенка. І оце б зірвало ситуацію, тому що з одного боку не мають покази з моїми підписами, і їм нема куди діватися. Якби генеральний прокурор був нормальний, а не кум, уже б давно це пішло в суд, і вже б сіли, повірте, найвищі особи, років так на 12-15. А так їх збурило, нема що робити. Ну тому принцип, якщо ми черні, будь і ти черна. І далі поливається весь цей бруд. Ви багато років виступаєте за вступ України до НАТО, але якщо в 2007 році, наприклад, вступ до НАТО просто поляризував суспільні настрої в Україні, то нині він може їх просто закріпити. От вам ніколи не здавалося, що Україна після вступу до НАТО може втратити, ну, навіть примарну, але надію на повернення Криму? Тому що військове протистояння між країнами НАТО і Російською Федерацією, принаймні в Європі, виключено. Ну, ситуація змінюється, і в одну ту ж саму річку не можна вступити. На рубежі 2006 року ми справді були найближче до позитивного рішення в НАТО для початку плану дій щодо набуття членства. І тоді, на той момент, я стверджую, були готові проголосувати за це всі країни НАТО, включаючи ті, які зараз до нас ставляться скептично. Той момент був пропущений, ви пам'ятаєте, не було утворена вчасна більшість, потім Віктор Федорович став прем'єр-міністром, поїхав в Брюссель і сказав, ми беремо паузу. От та пауза, дотепер ми її споживаємо, тому що позаблоковість – це можливий варіант теоретично, але якщо ми покладаємося тільки на себе, не маємо жодного союзника і беремо на свою армію, свою державу весь комплекс завдань оборони, то тоді я стверджую, чисельність армії і її бюджет має бути як мінімум втричі більший, ніж в умовах, коли ми є членом воєнно-політичного блоку. От, допустимо, держави наші сусіди, вони беруть на себе частину завдань в рамках НАТО і спільно потім організовують, якщо палахне, оборону одне одного. Ми залишилися наодинці, у нас немає жодного союзника, і ми бачимо, чим це завершилось, от, починаючи з 2014 року. До речі, ви були, наскільки я знаю, противником референдуму в Україні щодо вступу до НАТО. От нема сенсу. А саме тому, можливо, що більшість українців на той час були проти вступу до НАТО? Ні, жодним чином. Референдум потрібен, але він потрібен тоді, коли приймається рішення. На той момент, коли я був міністром, приймалося тільки одне рішення, і то воно не було доведено до кінця. Початок виконання плану дій щодо набуття членства. Цей період міг зайняти від 3 аж до 10 років. І тому будоражить референдум. Ну, наприклад, Грузія під час правління Саакашвілі провела референдум і сказала, ми готові йти в НАТО. Що воно їм дало? Нічого, тому що це рішення має бути з двох сторін. Зараз я скажу, з урахуванням того, що вже відбулося, з урахуванням Криму, з урахуванням особливих в лавках стосунків Франції, Німеччини, Італії, деяких інших держав до Росії і шаленого фінансового впливу на парламенти, на журналістське, на експертне середовище Путіна, питання членства в НАТО втратило свою актуальність. Зараз за цих умов я виступаю за те, що ми встановлювали прямі союзницькі відносини з двома державами – Америка і Британія. До речі, якщо говорити про Америку, міністру оборони Олександру Кузьмуку, який був при президенті Кучмі, приписують на плівках-мельниченках слова, що вас начебто завербували в Сполучених Штатах ще під час вашого навчання там у військових вузах на початку 90-х років. Давайте подивимося на це дещо з іншого ракурсу. Ви колишній радянський офіцер. Після розпаду Радянського Союзу потрапляєте як військовий офіцер до Сполучених Штатів, підвищуєте там свою кваліфікацію, згодом робите кар'єру при Генштабі в Україну і тримаєте твердий курс на НАТО і займаєте чітку проамериканську позицію в Україні. От нехай оце слово, яке вживав Олександр Кузьмук, вербанули, воно дещо грубе. Але свідомо чи несвідомо ви стали проамериканським політиком? А ще я агент МІ-6, МОСАДу, ФСБ, як зараз кажуть, коли критикуєш Порошенка і так далі. От, тобто цей ряд можна продовжити. Насправді, якщо ви подивитесь на ті справи, які робилися
чи то під час мого перебування в центрі Азумкова, чи на посту міністра оборони, чи на посту керівника профільного комітету з нацбезпеки і оборони, то вони про українські справи. І те, що, скажімо так, законодавчо закріплювалось, те, що вкладалося в людей, в підбір, в розстановку, ясна річ, ми брали кращий досвід на планеті. Питання, а в кого кращий досвід у військовій сфері? Раша з її Ташкентським договором, Північна Корея, Китай, В'єтнам. Чи все-таки при всіх проблемах, які там є, це НАТО? Ви не вважаєте об'єктивно. Ви не вважаєте себе західним агентом впливу? А чого так вирішила? Через те, що я вчився в Штатах, так я ще і виконував дослідження в Голландії. Але насправді, то, ну, скажімо так, західність впливу, вона передбачає, ну, виконання якихось лобістських завдань. От я вважаю, що ті, хто просувають всупереч інтересам України, чий вплив, от то насправді, названо чи не названо, а це агенти впливу. Якщо ви зараз побачите ті речі, які я пропоную, то вони інколи і досить часто проти шерсті західним державам. Я вам скажу більше. Нове керівництво країни після Порошенка буде змушене приймати такі рішення, які не сподобаються ні американцям, ні європейцям. Ну, зокрема, переглядати, а якщо не вдасться, то розривати ту угоду про реструктуризацію боргів. Тому що ми пам'ятаємо, 2015 рік, Яреська, Яценюк, Порошенко потерпіли очередну победу. Доповіли нам, що вони реструктурували борги зовнішніх кредиторів. Але це виразилося в тому, що нам, перше, ні копійки не списали. Друге, відтермінували виплати до 2019 року, а це період президентства Порошенка, а далі хоч трава не рости. Але після того ми додатково маємо сплатити 100 мільярдів доларів. Оцього Україна не почне. І нове керівництво має бути готове вирішувати це жорстке питання, яке точно не сподобається американцям. Я готовий це вирішувати. Якщо повернутися до військової сфери, здачу ядерної зброї нерідко вважають одною із причин, чому ми втратили Крим. От коли на вимогу Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки, Україна здавала ядерну зброю, а ви, як в одному з інтерв'ю заявили, що у нас просто її відібрали, ви працювали керівником аналітичної служби при РНБО у 97-99 роках. От ви аналітик, ви фахівець військової теми. Чи була ця здача необхідною і не уникнути для України? Я змушений вас поправити. 97-99 я керівником був аналітичної служби, але зброю здали в 94-му. Підписали, припуч. Здали в 94-му. Тобто я тоді був просто майором, який викладав і займався військовою освітою. Не мав до того жодного відношення, це перше. Друге, насправді зброю здали ще раніше, в 92-му році, тактично, коли вивезли тактичну зброю. От та зброя була нам вкрай потрібна, тому що вона могла бути запорукою нашого захисту. Коли після того, як вивезли, ну, це треба Кравчука сюди запросити, хай би він розказав, яким чином це відбулося, тому що неможливо отак от просто забрати за одну ніч і вивезти. Хтось дав на те згоду. Але в 94-му році, коли здавали стратегічні вже ядерні ракети, повірте, вони для нас не мали жодного сенсу. Хоча по тій причині, що вони були дальнього радіусу дії і були націлені виключно на території США. Жоден, ну, нормальний громадянин України, очевидно, не передбачав і не планував, що ми колись будемо воювати з Америкою. Тому здача відбулася раніше, в 92-му році. Тобто вивезення тактичної зброї до Росії ви вважаєте злочинною, а здачу стратегічної ядерної зброї на вимогу США ви злочинною не вважаєте? Це вже не був злочин. Це вже було просто визнання факту, скажімо так, не потрібності нам цієї зброї. А от тактичний ядерний потенціал був потрібен. При тому, я хочу сказати, що не вижило керівництво держави з тої ситуації максимум для України. Треба було домагатися реальних гарантій безпеки. Те, що було підписано в 94-му році, як Будапештський меморандум, ми бачимо, абсолютно не спрацював. Ви дуже гостро сприймаєте критику на свою адресу, хоча дуже часто критикуєте інших публічних осіб. Зокрема, у ефірі програмі «Хард» на телеканалі ЗІК ви заявили нещодавно, що професійно оцінити ваші успіхи на посаді міністра оборони можуть всього дві людини: колишній міністр оборони США Дональд Рамсфелд і колишній Міноборони Російської Федерації Сергій Іванов. Але ви все-таки працюєте не для експертів. Ви політики, ви працюєте для простих людей. От ви не думаєте, що причина ваших багатьох політичних поразок саме в тому, що ви не звикли пояснювати свої дії простим людям і простою мовою? Я це сказав для того, щоб підкреслити, на превеликий жаль, ну, на щастя, ми тоді жили в умовах миру,
на превеликий жаль, недооцінювали увагу до воєнної сфери. От я вам дам просто приклади, які, можливо, вас шокують. Ви згадали міністра Кузьмука, до мене він був міністром. У нього кожного понеділка була година спілкування з президентом Верховним Головнокомандувачем, де доповідалася ситуація, вирішувалися практичні важливі питання. Я потім працював з Ющенком. Майже 3 роки. За ці майже 3 роки я був в кабінеті Ющенка лише 4 рази. Причому всі 4 за власною ініціативою. Тобто президента не цікавило, що відбувається в армії. Другий факт. Я працював з 3 прем'єр-міністрами. Перший – Юлія Тимошенко, другий – Юрій Єхонуров, третій – Віктор Янукович. Як ви думаєте, скільки разів ці прем'єр-міністри поцікавилися, запросили міністра оборони і запитали, в якому стані армія, як там з військовими навчаннями, з забезпеченнями, і як живе сім'я лейтенанта, і як контрактник і так далі. Я вам скажу – нуль. Жодного разу жоден прем'єр-міністр не поцікавився тим. І тому я сказав, із того, що робилося, було дуже багато важливих, причому новаторських рішень, які потім, допустимо, сусідня Росія, той же Іванов, тільки через 5 років починав запроваджувати у себе. Це знаком зодіаку, я знаю, що ви скорпіон, і мені вас описували як людину з достатньо складним характером, як у внутрішньопартійному будівництві, так і в діалозі політичному з іншими відомими політиками. І, зокрема, тут можна нагадати багато інцидентів, які стосувалися вашої біографії. В серпні 2011 року ви зі скандалом покинули комітет опору диктатурі. В січні 2014 року, в розпал Майдану, ви зі скандалом були виключені з фракції «Батьківщини». Тоді ваші колеги по фракції заявили, що через вашу, цитую, неспроможність до команди роботи. От я зустрічав в одному з ваших інтерв'ю, ви себе називаєте політиком-воїном. Але от воїну властива в тому числі і покора, і дисципліна. Чому вони не властиві вам? Ну, ви знаєте мій бекграунд. 2 роки Суворовського училища, потім 25 років в армії. Тобто я вмію і віддавати накази, і їх виконувати. Хоча це не має відношення до партійного середовища, там добровільне спілкування і так далі. Тим не менше, я знаю, що таке віддати наказ. Етика командира, який знає, що можеш віддати тільки той наказ, який сам спроможний виконати. Це піклування про життя, про твоїх підлеглих і так далі. Це чітка, послідовна, правдива позиція. За принципом «роби, як я». Не «роби, як я сказав», а «роби, як я». І ті випадки, коли ви наводите з кимось розійшовся мірити, з Ющенка розійшовся чи ще з кимось, я ні з ким не розходився. Я такий, який є. Як ішов, так я йду прямо. Хтось пішов в сторону, яких ігрища, тендерна палата, Росукренерго, Яценюк, який пішов там на зговори з іншими, так далі, здаючи інтереси. Юлія такий радий, потім раз, ми ж бачимо всі ці непослідовності. В цьому плані я вважаю, що моя лінія поведінки абсолютно прогнозована і послідовна. Від того, до речі, багато здобутків в політиці немає. Тому що ми бачимо, деякі лідери фракції виходять і вам, журналістам, кажуть, я не проголосую за проєкт бюджету, скоріше небо обвалиться. Через годину виходять і голосують. Тому що отримали якусь там ласощу в вигляді там фінансування якогось конкретного округу. Ви в одному з інтерв'ю заявляли, що вам важко домовлятися з людьми, які мають інші моральні принципи. І всі люди, яких ви сьогодні перечислювали, Ющенко, Янукович, Тимошенко, Порошенко, Яценюк, ви ще сьогодні їх не називали, це люди, з якими ви в різний період до своєї біографії співпрацювали. І ви розуміли на той момент, що це шулери. Наскільки розумно сідати шулерами за стіл було визначально? Справа в тому, якщо ми говоримо, наприклад, про депутатський період, то тут не я і не ви визначаємо, з ким працювати, з ким ні. От люди обрали такий та склад парламенту. Сформована така-то більшість. І треба в цій ситуації досягти для країни максимум. Наприклад, я вносив законопроекти, і для того, щоб їх підтримували, я ходив і переконував навіть комуністів Адама Мартинюка, там, і навіть регіоналів, там, чи того покійного когось, щоб вони підтримали їх, бо вони потрібні країні. Я казав, якщо треба зняти прізвище Гриценко або включити когось співавторство, мені по барабану, вибачте, мені важливо, щоб це було проведено і прийнято. Тому що в парламенті ти не сам вирішуєш. От ви можете сформувати таку чи таку програму. Я коли був міністром, міг прийняти таке чи таке рішення. В парламенті ти один із 450 тоді. Ти можеш написати супер законопроект. Немає голосів, він залишається папірцем.
Ти можеш написати законопроект, який підтримують інші, і тоді його відчули люди. Якщо абстрагуватися від суто від парламенту, ви не змогли співпрацювати з опозицією при Януковичі, але ви змогли з ним співпрацювати на посту міністра оборони. Ви були, звичайно, призначені по квоті президента Ющенко, але після двох революцій на Майдані ви не вважаєте своєю історичною помилкою цей епізод біографії? Ну, по-перше, ви вже дали відповідь, що так складена наша Конституція, що не прем'єр-міністр визначає, хто буде міністром оборони. І тому для мене це було просто продовження роботи. Тобто мене нікуди не звільняли. Я працював при Тимошенко, потім працював при Єханурі, далі при Януковичі. При Януковичі, якщо ви уважно слідкували, був період роботи перших 4 місяці, коли був суцільний конфлікт. Не зі мною, а між Ющенком і Януковичем. Коли не вирішував уряд жодного питання позитивно для Міноборони. Коли мене потягли в парламенті на трибуну і почали звинувачувати, що я украв 6,4 мільярди. Уявляєте собі таку суму, да, масштаби потім. Але потім розібралися і, як зараз пам'ятаю, десь 10 грудня 2006 року Янукович вперше прем'єр-міністр запросив мене міністра оборони і сказав: «Ми розібрались, у нас нет оснований обвиняти вас в злоупотреблениях. Будем работать». Я кажу: «Добре, але, на жаль, ми 4 місяці вже потратили. І від того армія не розривалась. Тому робота була не дуже простою, я скажу». Зараз от в Україні відчувається наближення виборів, активізувалися різноманітні виборчі з'їзди, активізувалися різноманітні політичні об'єднання. Зокрема, дуже багато говорять про ваше ситуативне політичне об'єднання з такими політиками, як Саакашвілі, Тимошенко, Садовий, Наливайченко. І от мені... А хто про це говорить? Про це пишуть в різних засобах масової інформації, це помітно по ваших зустрічах з аграрними політиками. Абсолютно неправильно. Давайте я зразу внесу ясність. Перше, з Наливайченка жодних розмов. Я на Наливайченка дав покази, і він повинен сидіти. Власне, я тому і хотів вас запитати. Ні, далі, з Ющенка в нас питання про об'єднання не стоїть, я не отримав жодних таких, з Тимошенка, повноважень на переговори. От. Я отримав від Ради партії повноважень на проведення консультацій, переговорів про об'єднання. Скажу з ким. Перше, Садовий, Самопоміч. Друге – Саакашвілі, Рух нових сил. Третє – Катеринчук, Європейська партія. Четверте – Добродомо, Народний контроль. П'ятий – Гацько, Демальянс. Крапка. Все. Якщо тому... в цьому об'єднанні опиниться Валентин Наливайченко, на якого ви давали покази? Якщо виключено. Виключено. Значить, ваша участь абсолютно категорично виключена в цьому об'єднанні? Ну, подивіться, людина, яка на відповідальній посаді голови СБУ в критично важливий для країни момент не організувала і не провела захист, от тоді це було АТО, справді для того, щоб в Криму було подавлено в зародиші те, що там почалося. Ну, яким чином? Як можна співпрацювати? Як можна говорити про боротьбу з корупцією, коли вже був головою СБУ? Я звертався, будучи головою комітету, і вимагав притягти до відповідальності тих, хто дав можливість Фірташу контролювати 60%, навіть більше, облгазу, про що він сам сказав. І я отримав від голови СБУ документ, який говорить про те, що взагалі Фірташ не має відношення до облгазу. Тобто робив вчасно свою справу. В даному контексті я хотів би повернутися до питання ефективності. От свої невдачі ви нерідко списуєте на власні політичні і моральні принципи. От вам не дошкуляє, що через ці принципи ви врешті не можете досягнути політичного результату, реалізувати в державному масштабі власну політичну програму? Зрештою, ваші виборці також дають цьому оцінку. Ви в одному з ефірів визнали, що на випадку балотування по мажоритарці у вас немає жодного шансу прийти до парламенту, незважаючи на ваш моральний рейтинг. Ну, я скажу, що і у вас так само немає, і в будь-кого немає, в кого немає кількох мільйонів доларів. І в цьому проблема виборчої системи. Ви можете бути дуже розумним, дуже державницьким, дуже гнучким, дуже компромісним, будь-яким іншим, але у вас немає жодного шансу. І тому мажоритарну складову треба вилучити. Це перша частина. Друга частина. Ви сказали раніше, що я скорпіон за гороскопом. Так от, якщо почитаєте, хто такий скорпіон, і я ж то себе знаю, це людина, що якщо щось не вдає, то вона перше шукає причину в собі. Чи все я зробив правильно для того, щоб? Тому цей аналіз передує пошуку якихось зовнішніх факторів. Тому це не про мене. Я завжди аналізую свої можливості. А те, чи можна у нас в країні, будучи чесним, нормальним, не злодійкуватим, пройти до гори в політиці,
Я поки не знаю відповідь на це питання. Я бачу, як на превеликий жаль, от навіть останні вибори в ОТГ, які проходили, дуже часто люди продавали свої голоси. Я готовий займати найвищі пости в державі, працювати відповідально, знаю, що це буде сиве волосся, знаю, що це буде важко, але я не готовий йти до цього поста будь-якою ціною, ламаючи геть усе і ламати при тому моральні принципи. Тоді воно не варте того. Так може взагалі в Україні не потрібно нічого реформувати? Тому що та корупційна модель, яка у нас склалася, це єдиний, на думку багатьох експертів, що реально тримає докупи цю державу. Тобто ви про це серйозно говорите? Це консенсус не лише еліт, але й консенсус громадян. Тобто вас тому, напевно, і не розуміє значна частина виборців, що корупція їх кровно цікавить. У них інша громадянська позиція. Корупція ж починається знизу. Ну, але з іншого боку, повернемося до початку передачі. Всі соціологічні служби, які заміряють рейтинг довіри, вони фіксують, попри те, що ми не в парламенті, ми не у владі, не можемо приймати рішення, обмежений доступ до медіа, тим не менше, довіра є, і вона набагато вища від тих, хто або зараз керує, або раніше керував і втратив цю довіру. Значить, це таки у людей іде пошук того, що є справжнім, що є правдивим. А з іншого боку, я зараз викладаю в Могилянці, з наукової точки зору я вам скажу, що наша з вами країна наближається до точки, яка називається по-науковому точкою біфуркації, а якщо простіше, точкою неповернення або червоною лінією, після якої два і тільки два сценарії розвитку. Уже пропетлять не вийде. Сценарій перший, гірший, я проти нього. Це швидкий рух донизу, з розвалом геть усього, що тільки можна, з масовим виселенням людей. Звідси вже поток пішов сотнями тисяч на захід і на схід продовжується. Просто залишається територія. Варіант другий, я за нього. Це концентрація зусиль, розуму, команди, моралі, цінностей, бачення і швидкий рух до гори. От ми на рубежі прийняття такого рішення. І це вже період, ну скажімо так, рік-півтора максимум. І тому в таких ситуаціях вже досить експериментів з сліпими трастовими президентами, з офшорними, з бандитськими, з якимось іншими. Потрібні люди, які спроможні взяти на себе відповідальність і провести країну через цей дуже бурхливий, небезпечний період. Якщо поговорити про авторитет, спочатку 2014 року політична система в Україні почила на плечах силовиків. Ми можемо називати багато прізвищ: Матіос, Аваков, Гелетей. От чому, на вашу думку, владна вертикаль в умовах війни в державі будується на міліцейських погонах, а не на військових погонах? Тобто я собі навіть дозволю вжити цей жаргон, триває така мусоризація державної вертикалі. Я про це говорив і зараз повторю. Значить, це, до речі, одна з причин, чому ми провалилися в 2014 році. І чому провалимося наступного разу, якщо не зробимо висновки? От на початок агресії у нас в погонах і зі зброєю було понад 700 тисяч в різних силових структурах. Але тільки четверть армія. Все решта – сили практично прямо опосередковано внутрішньої безпеки. Тобто ця влада народу боїться більше, ніж зовнішньої агресії. І тому вона будує поліцейську державу. Слово «поліцейська держава» – це не лайка, це науковий термін. Якщо ви подивитесь на пріоритети фінансування, подивитись на те, якими оснащені були беркутівці, а потім солдати, а зараз Нацгвардія, яка охороняє там президента чи парламент, і солдати, до яких потік волонтерів не зменшується і все одно мало, то ви побачите, що влада спирається насамперед на захист силовим чином себе від народу. І це її турбує набагато більше, ніж оборона країни на Сході, на превеликий жаль. І тому кардинальну зміну, яку має реалізувати наступний президент, це переорієнтувати силовий блок держави на захист країни і народу від ворога ззовні, а не на захист себе влади від власного народу, або простіше від Майдану. Оцю зміну її треба реалізувати невідкладно. Чи зробить це Порошенко? Моя відповідь – не зробить. Тому що навіть на пост міністра оборони він призначив спочатку Гелетея, який ні дня в армії не служив, але пройшов міліцію, пройшов прокуратуру. Потім призначив Полторака, який відбувся в своєму житті в системі внутрішніх військ. Внутрішні війська, їхні функції – охорона тюрем, там, посольств і влади від масових безпорядків. Це абсолютно інша історія, ніж підготовка офіцера Збройних сил.
У 2013 році ви отримали таке прізвище, як прізвисько «Перший непрохідний кандидат», але ситуація з того часу змінилася, ваші президентські рейтинги суттєво зросли. От ви визнаєте себе достатньо авторитарною людиною, авторитарним політиком. Крім того, ви є, безперечно, як силовик колишній, військовий, фігурою війни. На даному етапі, на Сході, ми спостерігаємо ту ситуацію, що заморожений військовий конфлікт. Конфлікт військовий з гарячої фази перейшов у заморожену. Якщо, скажімо так, ви станете першим прохідним, першою особою держави, чи означатиме це, що конфлікт на Сході війде в фазу ескалації з вашої ініціативи? Ну, це, я думаю, найперший технологічний прийом, який буде використовувати правада, що, мовляв, оберете Гриценка, почнеться війна. Так, як раніше розказували, не оберете Порошенка, буде кров і сльози. Ви ж обіцяєте повернути територію на Сході? Значить, я людина з категорії Homo sapiens, людина розумна. Я розумію, в якій ситуації ми знаходимося зараз. Я розумію, які зовнішні зобов'язання взяла на себе Україна під керівництвом Порошенка, підписавши Мінські угоди, настрої наших партнерів і все решта. І тому усвідомлюю в тому, що настрої населення, які є. Зараз ніхто, ні внутрішній, ні зовнішній, не готовий шляхом воєнного застосування сили повертати собі ні втрачені території Донбасу, ні тим більше Крим. Іде пошук політичних, дипломатичних, фінансових, санкційних і інших інструментів впливу, який до того призведе. І ми повернемо ці території. Ясна річ, Донбас раніше, Крим пізніше. Очевидно, вже після Путіна. Але я хотів би до вашої першої частини питання. Коли ви говорите, що я авторитарний за характером, так. Але в моєму розумінні слово «авторитарний» є однокорінним з авторитетним. Тобто може приймати на себе відповідальність за жорсткі навіть рішення людина, яка користується авторитетом, яка має підтримку. Повірте мені, в тих умовах кризи і наближення до точки неприйняття неповернення, коли прогнило практично все, коли спокійно гуляють на свободі ті, хто вкрали мільярди, десятки і сотні мільярдів навіть, да, доведеться приймати жорсткі рішення. Так все-таки ви говорите про те, що триватиме пошук шляхів повернення східних територій і Криму. У вас сценарій цей повернення склався в голові? У вас цей рецепт є? Я не можу сказати, що я людина, яка знає відповідь на все питання, але, ну, скажу, в межі, які можу, іде пошук таких рішень, причому досить прискорено, за межами офіційних представників влади. І мене, в тому числі, як людина, яка розбирається в сфері безпеки, дипломатії і міжнародної безпеки, залучили до такого пошуку на чотирьохсторонній основі, де сидять представники України, Росії, не з категорії путінських, пропутінських, нормальних, вміняємих, які дбають про Росію майбутнє, плюс Європейського Союзу Америки. Для мене ключове слово – це будуть силові рішення чи не силові рішення? Іде пошук несилових дипломатичних рішень, оскільки ми знаходимося в такій ситуації і в такому міжнародному оточенні, яке не хоче допустити якогось розширення воєнних дій в Європі, і яке вірить, що ще не всі механізми санкцій, фінансового тиску і так далі застосовані до Росії для того, щоб спонукати її. Я думаю, що цей процес не буде швидким. Принаймні, до перевиборів Путіна він ще не розпочнеться. Але потім є така ймовірність. Дякую вам. Я думаю, це те, що не тільки я, але й багато громадян України хотіли від вас почути. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був лідер політичної партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. До зустрічі.